You can film just it. Він не умолкає постійно, щось там проводить якусь політику. Тільки служить, стільки разом. Ми готові до всіх подій, до будь-якого розвитку подій. Готові наступати, готові боронятися, готові відходити, якщо потрібно це. Ми готові до всього. Жан-Клод Ван Дам Термінатор. А ти не бачив цей відос? Ні. Бронетехніки не вистачає, я не знаю, блін. Там з вигляду, блін. Напевно, що нам більше всього не вистачає ПВО і авіації. Менш інтенсивні, ну, зараз на цій ділянці, артилерійські обстріли. Зараз ми знаходимося в резерві, тобто наш підрозділ знаходиться в резерві оперативного з'єднання, тобто ми висуваємося на рубежі або висуваємося на більш нескладні напрямки, які нам поставить командування. Тобто затуляємо дірки, можна так сказати. Ну, відпочинок це, ну, побит є побит. Командує батальйон, це ім'я, go to the front.